яка зараз знаходиться у Києві, на вулиці Бойчука, то сталася аварія за участю двох автівок. Ось бачите, розтрощений Нісан, в ньому побита передня частина машини, трішки далі від удару, аж там, де бачите, карета швидкої на пішохідну зону, відлетіла автівка Тойота. Вже ми поспілкувалися на місці з очевидцем. Ближче не буду підходити, тому що, як ви бачите, жвавий рух, слизько, не хочу створювати ніяку аварійну ситуацію. Щодо слів очевидця, то каже, що водій ось цієї автівки Нісан їхав з Лесі Українки та почав свій рух. Ось тут вже не заборонений сигнал світлофору. В цей момент на зустріч йому їхав автомобіль Тойота. І, власне, Нісан протаранив автівку Тойота від цього удару. Водій втратив свідомість, його машину відкинуло на пішохідну зону. Благо, ось там біля світлофору, благо, там не було людей, тому ніхто з пішоходів не травмувався. Але самому водію зараз надають допомогу. Зараз ми трішки перейдемо ближче, да, обов'язково, можливо, поспілкуємося з людьми. Бачу, що там є також очевидці. Ми залишаємося на місці. Більш детальніше про цю подію ви зможете побачити о 19:00 на телеканалі ЧП. Бережіть себе та не забувайте про безпеку на дорозі. Це Київ, Бойчука. Зіштовхнулись дві автівки, один із водіїв порушив правила дорожнього руху та поїхав на заборонений сигнал, тим самим спричинив пригоду. На місці працює наш оператор. Більш детальніше о 19:00 на телеканалі ЧП-інфо.